Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. 29-річну жінку, яка потрапила в ДТП разом із чоловіком і дітьми у селі Залісті Зборівського району близько 5-ї ранку, доставили в Тернопільську обласну лікарню із пошкодженням хребта і травмою спинного мозку. Про це нам повідомила лікар приймальні обласної лікарні. Назвати своє ім'я та прізвище і коментувати, в якому стані травмована, лікар відмовилася. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, 30-річний водій автомобіля «Opel Vivaro» віз дружину та двох синів на автодорозі Зборів Залісті Почаєв біля селища Залісті. Він не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини. І машина перекинулася. Чоловік загинув на місці. У 9-річного сина закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку і закритий перелом стегна. Інша дитина не травмувалася. Слідчі встановлюють, чи був водій тверезий. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Як повідомила нам старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі, о 4-й годині 50 хвилин на місце ДТП виїжджали 3 бригади швидкої допомоги. За її словами, травмовану дитину госпіталізували у Зборівську районну лікарню, вона у комі. А головний лікар Зборівської лікарні стану дитини не коментує, бо каже, що немає на це дозволу матері. Сергію Терендиху продовжили термін тримання під вартою до 24 квітня. Його підозрюють у побитті 20-річного Віталія Гнатишина, яке призвело до смерті хлопця. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні у Тернопільському міськрайонному суді. Також допитали ще одного свідка у справі – Андрія Барбарука. У залі суду був один із підозрюваних – Володимир Білашевич. Інший – Сергій Терендих – був на відеозв'язку. Зараз він у Чортківському слідчому ізоляторі. Наступне слухання справи призначили на 5 березня. У суді була наша кореспондентка, тож більше інформації ми розповімо вам у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього слідкуйте за оновленнями щодо події на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Біляшевича. Було порушене кримінальне провадження за фактом хуліганства та заподіяння важких тілесних ушкоджень. За півгодини 5 маскувальних сіток передадуть військовим на схід студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету. Метраж сіток – 160 квадратних метрів, вага – 70 кілограм. Виготовляли їх 60 студентів першого, другого і третього курсу протягом 30 годин, повідомив доцент кафедри історії України педагогічного університету Володимир Кіцак. За його словами, сітки передадуть у підрозділ аеророзвідки, що дислокується біля Маріуполя. Студенти історичного факультету плетуть сітки для воїнів на сході України з весни 2015 року, відправляють їх у п'яте. Найважливіший компонент – це студенти, які, власне, в'яжуть. Це основа. Далі, сітки нам, власне, тканину, два джерела. Перша – це студенти, які збирають простирадла, приносять їх сюди. Далі, якщо зимою, виходить, біла сітка такого от плану, ось, то її фарбувати не треба. Якщо літо, то ми фарбуємо різні відтінки, от там видно тканину, до речі, зеленого, коричневого, солом'янистого, жовтуватого і так далі. Ось, кольори мають бути пастельні, тьмяні, щоб не кидалися в очі. Ось це одне джерело тканини, друге – це Заліщицька швейна фабрика «Надійний НТІ» і Підволочиська швейна фабрика. Вони шиють військову форму, відповідно, відходи виробництва, власне, тканини дають нам, і з цієї тканини теж плететься сітка. Сітку основу ми купуємо на підприємство, єдине, до речі, в Україні, яке робить, власне, сітку, купуємо за мої гроші. Тобто одна сітка собівартість в районі, ну, скажімо так, ні заліщики, ні підволочиці жодних грошей з нас не беруть. Більше того, ще й своїм транспортом привозять, за що ми їм щиро вдячні. Ось. А так переважно одна така сітка, яка йде на фронт, обходиться в районі 200 гривень. Це вартість тканини, сітки основи, власне, цієї плетеної скапованої нитки, ось, яка достатньо надійна, яка не рветься, і вона рік, два, три служить без питань. Більше про це розповімо о 17-й годині. І на завершення про погоду. Сьогодні протягом дня на Тернопільщині буде ясно, опадів не очікують, вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 2 градусів нижче нуля до 3 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик Тернопільського обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська.
І на цьому у мене все. Наші новини також переглядайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль і на нашому каналі у YouTube UA Тернопіль, а також наш наступний випуск новин дивіться о 17-й годині. До зустрічі!